Демонтували зруйновану частину та в'яжуть каркас фундаменту. В чотириповерхівці на вулиці Сталеварів, 16, в яку торік, 6 жовтня, влучила російська ракета, тривають відновлювальні роботи. Про це Суспільному розповів генеральний директор підрядної організації, яка виконує реконструкцію, Сергій Гавриленко. Ми понизили відмітку до мінус 4 метри. В суботу планується заливка двома етапами. Наше завдання – вийти на ноль якомога швидше. Плануємо вийти в третій декаді серпня місяця. Якщо, скажімо так, упругість бетона дозволить це зробити раніше, то будемо робити раніше для того, щоб далі йти по каркасу. Згідно з проєктом, на Сталеварів, 16, планують відновити третій під'їзд та частково замінити покрівлю будинку, каже Сергій Гавриленко. Планується виконати роботи з благоустрою території, також планується під'єднання до всіх необхідних інженерних мереж – водопровод, каналізація, опалення. Роботи будуть максимально запаралелені. Тобто, поки будуть вестись роботи по відновленню фундаментів несучих конструкцій, буде вестись робота по покрівлі, як тільки вирішиться питання по конструктиву покрівлі, ми приступаємо до фасаду. У будинку на проспекті Соборному, 151, який також був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу торік, 6 жовтня, наступного тижня планують почати роботи зі зведення підвалу, каже директор комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андреєв. Також одночасно будуть проводитися роботи по комунікаціям, також на наступному тижні ми плануємо починати роботу вже по капітальному ремонту даху, також будемо починати роботу по ремонту під'їздів.